Аеророзвідники працюють без перебільшення в режимі 24/7. Навіть у темну пору доби вони прямують до районів, де зафіксовано пересування ворожих диверсійно-розвідувальних груп чи техніки. Українська аеророзвідка взагалі не відпочиває. Хлопці тільки приїхали до себе на базу, і от їм майже відразу поступило нове завдання. Аби відстежити рух окупантів уночі, наші повітряні розвідники застосовують прилади нічного бачення. Вночі ми просто артилерія саме, а не ми, використовує інші засоби засічки ворога. Це радари, спостережні пункти, різну нічну специфіку роботи артилерії. А от в день 90% виявлення активності ворогів покладається на нас. Лінія фронту зараз дуже широка, діляться аеророзвідники. Відтак, на передовій завжди дефіцит безпілотників. Без дронів встигнути відстежити за всім, що відбувається довкола, просто неможливо. Вони по 16 годин в сутки літають. Ну і, звісно, ламаються. Тому дронів потрібно дуже багато. Якщо будуть дрони, можливість вогневого ураження артилерії зросте багатократно. Звісно, крім безпілотників, артилерія має й інші засоби наведення на ціль. Але вони сильно програють у порівнянні з дронами за багатьма параметрами. Якщо дрон коригує, вони попадуть в ціль. Якщо без дрону, за допомогою цих радарів, про котрі я говорив, в ціль вони її спугнуть, вони не попадуть. Тобто без дронів в нас нема влучень. Зараз війна дронів і артилерії. З 1 липня в Україні стартував проект «Армія дронів». Це системна закупівля, ремонт повітряних жуків, а також спеціальний курс навчання пілотів. У Генштабі та Міністерстві цифрової трансформації наголошують, українським аеророзвідникам потрібні навіть домашні квадрокоптери. Звертаються до громадян із проханням підтримати армію дронів грошима або віддати свої дрони на потреби Збройних сил. Адже маючи тисячі різних видів безпілотників, нашим бійцям буде значно легше вражати ворожі цілі та гнати окупантів геть з України. Євген Онопрієнко, Олександр Осовський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».